Згоріла заживо в Кропивницькому. Внаслідок пожежі на підпільному меблевому складі померла жінка. Особу загиблої нині встановлюють правоохоронці. Трагедія сталася в міській промзоні. Зайнялися матеріали для виготовлення меблів, після чого вогонь перекинувся на складське приміщення. Коли прибули рятувальники, полум'я вже охопило 120 квадратних метрів території. Аби приборкати пожежу, вогнеборцям знадобилось більше 2 годин. На гасіння пожежі загалом залучались 23 чоловіка особового складу та 5 одиниць техніки. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.